Про них довго говорили, і ось нарешті вони на шляху в Україну. F-16 вже у дорозі. Про це напередодні на саміті НАТО заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. За його словами, борти передають Данія та Нідерланди. Як захистити ці літаки від російських ракетних ударів? І скільки F-16 потрібно, аби протистояти Росії у повітрі? Розпитаю про це у Костянтина Криволапа, аналітика авіаційного експерта. Я вас вітаю, пане Костянтине. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Почнемо з пілотів, не з літаків. Навесні цього року стало відомо, що українські пілоти закінчили навчання з керування бортами F-16. Про яку кількість пілотів йдеться? І як ви оцінюєте ці строки навчання, якщо зважати на стандартні норми, які проходили той термін інші льотчики? Розумієте, от повідомлення, що українські пілоти закінчили навчання. Ця інформація стосувалася закінчення навчання українських пілотів в школі пілотів Британії, де українські пілоти вивчали англійську технічну мову, де вони вивчали основи тактичного застосування літаків, вони вчилися на літаку, учебно-тренувальному, навчально-тренувальному літаку «Талон Т-38» виконувати там різні місії. Це не бойовий літак, це саме навчальний літак. І от там вони коли закінчили навчання, і потім вони почали перебиратися у Францію. В цей час було повідомлення, що українські пілоти закінчили навчання. Ну, правда ж, закінчили якийсь етап навчання. Справа в тому, що ані у Британії, ані у Франції нема F-16. Тому вони не могли навчати наших пілотів до F-16. Це була група молодих пілотів, яка після закінчення льотного училища поїхала навчатися, і ці хлопці, мабуть, в подальшому будуть імплементувати всі нові ідеї стосовно українських повітряних сил, стосовно авіаційної частини. Те, що стосується пілотів, які готувалися на F-16, це були пілоти з конкретним досвідом. Вони вчилися, одна група вчилася в Данії. Там були і пілоти, 8 чоловік, і були технічні фахівці, там в кількості 50-60 чоловік. І група 12 пілотів навчалась в Аризоні. Взагалі, те, що стосується навчальних баз, є одна навчальна, була, верніше, закінчує своє існування навчальна база в Данії, вони повністю переходять на навчання F-35. Було ще 3 європейських бази в Голландії, в Бельгії, вони теж закінчили навчання на F-16 і почали готувати своїх пілотів на F-35. В листопаді минулого року відкрилася база в Румунії в Флотешті. Але вона до цього часу ще не виконала жодного там, не підготувала жодного пілоту. Хоча було повідомлення, що Нідерланди передали туди 5-6 літаків з парку для навчання пілотів, саме українських пілотів, на F-16. Є 3 великі бази в Америці, 2 в Аризоні, в одній в Техасі. На одній з цих баз в Аризоні проходять навчання наші пілоти. Але коли ми просили ще довести кількість наших пілотів, збільшити її, просили, навіть конгресмени просили хоч 10 людей, нам відмовили, тому що сказали, що дуже щільний графік, і що серед тих 700 або 1000 пілотів, які навчаються на цих 3 базах, 10 чоловік з України ми навчити не зможемо. Ну, я просто перевожу факти, які були, так, мабуть, не було сказано прямо, але смисл цього був саме такий. Є ще 2 бази, одна ізраїльська, одна тайська, але вони навчають виключно тайських або ізраїльських пілотів. Тому все сподівання на те, що наші пілоти будуть навчені, це Румунія. Те, що стосується передачі літаків, що нібито вони полетіли, це як офіційний квиток. Ви отримали його, і коли вам знайомі там дзвонять, ви кажете, ми полетіли там в Єгипет або там Балі, або ми летимо туди. Але це ще не значить, що ви фізично знаходитесь там, тому що от Нідерланди обіцяли нам передати 24 літака, а у нас пілотів всього лише 20 людей буде. Причому, якщо датські нібито закінчать в серпні, то аризонівські 12 пілотів закінчать в вересні. Це повідомлення саме з цих учбових центрів. Тому
Якщо і буде процес передачі, якийсь фактичний, то він буде, скоріш за все, з розташуванням наших літаків в Румунії або в Польщі. І коли ці літаки почнуть працювати в повітряному просторі України, я думаю, що треба, щоб зійшлося декілька факторів, щоб прийшли системи захисту аеродромів, щоб з'явився літак СААП-340, і щоб вже наші всі технічні фахівці, вони були готові на місцях, тому що треба буде запровадити систему, що на одному аеродромі злетів, на іншому аеродромі приземлився. А це вимагає фактично вдвічі збільшення кількості технічного персоналу. У нас дуже багато проблем, і до них треба відноситись дуже серйозно. І по два пілоти на один літак, наскільки я розумію. Так, це мінімально, так. Да. Тим не менш, трохи поговоримо гіпотетично. Deutsche Welle підрахували, що очікується 45 винищувачів. А для виконання яких завдань цього достатньо? І чи можна здобути перевагу у повітрі на якійсь ділянці або взагалі? Чи можна отримати перемогу чотирма літаками? Ну, на якомусь конкретній місії, конкретному завданні можна досягнути таких результатів. Якщо мовити про ситуацію, там, скажімо, загального подавлення і загального домінування в повітряному просторі, то її немає як з російської сторони, зважаючи навіть на те, що з нашого боку кількість літаків, які можуть виконувати там конкретні повітряні місії, значно менше, ніж кількість літаків росіян. Да? І у них вони більш сучасні. Су-34, Су-35, Су-30, СМ – це більш сучасні літаки, аніж Міг-29 і Су-27, які є у нас на озброєнні. Дуже щільні засоби ППО, які не дозволяють жодній стороні отримати домінування. Але коли з'являються в повітрі F-16, які мають свої радари, коли з'являється СААП-340, який має свої радари, які бачить досить далеко, які може дати ракетам, які встановлені на F-16, ціленаведення, то ситуація змінюється, тому що змінюються, ну, скажімо так, потенціали сторін. Наш потенціал збільшується. Ну, на пару з таких рівнів конкретно. А російський, який був, такий і залишається. І з цим потенціалом, який у них зараз є, вони все, що вони можуть робити, вони роблять. Я не думаю, що ми одразу подолаємо проблему кабів. Але поява в цьому просторі, просто в режимі патрулювання, літаків F-16 буде такою засторогою для використання кабів з боку Су-34, Су-35. Яка кількість? Кількість тут у нас є затверджена місія, чи то в 18-19 році, а візія розвитку повітряних сил України. І в цій візії було записано, що ми, якщо не помиляюсь, до 30-го року повинні отримати, купити 180-200 літаків саме F-16. Вже тоді ми були зосереджені саме на всіх літаках, як на такій дуже серйозній, потужній авіаційній платформі. І фактично ми до цього йдемо. Якщо дивитися повідомлення по літакам, які ми там теоретично можемо отримати, там майже 95 чи 96 літаків. Але в світі їх ще більше. Там від них відмовляються, замінюють на F-35 в Японії, там тільки у Греції є в гарному стані, в гарному комплектації блок 50-52 і 70-72, до речі, близько 150 літаків. Це дуже потужна сила, дуже потужний повітряний флот. Тому сказати, що там от 40 або однієї ескадрилі це ти нічого не зробиш, я би так не міг сказати, тому що щось можна зробити. Але щось глобально зламати, навіть якщо буде, ну, президент каже, що нам треба там не менше, ніж 128 літаків. Я не знаю, які там були розрахунки, але навіть якщо буде 128,
то мені не зовсім розуміло, як ми їх будемо утримувати, яким ресурсом. Ресурс, під ресурсом я що думаю? Ресурс – це, по-перше, пілоти такої кількості. Це, якщо там брати коефіцієнт 2, це найменший коефіцієнт, який, я так думаю, можна брати в нашій ситуації, то це нам треба ще 250 фактично пілотів. Технічний персонал. Для обслуговування цих літаків треба дуже велика кількість технічного персоналу. Одна година експлуатації F-16 потребує 16 годин обслуговування потім. Чоловіка годин, не просто там, а там може бути 5 спеціалістів, вони наваляться, як мурахи, там розберуть там те, що треба розібрати, зібрати. Крім того, треба ж розуміти, що передача літаків – це військова допомога. А от експлуатація літаків, створення інфраструктурних засобів, незважаючи на те, що нам дуже допомагають наші партнери, канадці допомагають, румуни взяли на себе навчання на румунській базі. Тобто, незважаючи на всю цю допомогу, основне навантаження падає все ж таки на наш військовий бюджет. І треба досить чітко врахувати цей баланс, скільки літаків і скільки ми можемо отримати, які місії вони будуть використовувати. Тому от ваше питання, як ви задали, скільки нам треба літаків, чи що вони можуть зробити, це кожного разу про рахунок цього балансу можливостей, потенціалу і задач, які треба виконати в першу чергу. Пане Костянтине, я вам дякую за дуже таку цікаву і докладну розповідь. Ми дізналися про F-16 набагато більше. Це був Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт.